Нижньовербівська громада з перших днів війни активно взялася за допомогу фронту. Тут плетуть сітки, виготовляють консервацію, купують автівки. Цього разу дві за кошти бюджетників. Одну з них придбали в Польщі, каже очільник громади Ярослав М'якущак. Трошки було довший час з документацією, з іншими моментами, але слава Богу, машина прибула в Україну. Ми її повністю обслужили, щоб не було пізніше якихось моментів у хлопців. Ну розуміємо, що то техніка, але ми від себе зробили максимально, що могли. Долучилися також звичайні жителі громади різними способами, хто фінансово, хто допоміг там помалювати, пофарбувати, частково ще дообслужити її. Полковник Володимир Шаховець, керівник Коломийського РТКЦ, зазначив, що наші захисники потребують автомобілів на передовій, бо ті від обстрілів і бомбардувань часто виходять із ладу. Це як життя, воно йде. Одні машини виходять з ладу, на їх місце треба обов'язково поставляти інші машини, щоб підтримувати боєздатність військових частин. Великі слова подяки за придбаний автомобіль. Так продовжувати, дай Боже, кожного людина прикладає свої маленькі зусилля для нашої спільної перемоги. Очільник Коломийської районної військової адміністрації Любомир Глушков зізнався, що не очікував від громад такої активності, але вдячний всім, хто долучається до флешмобу і тим самим наближує нашу перемогу. Ці автомобілі дуже важливі для фронту, для наших військових, тому що завдяки їм ми наближаємо нашу спільну перемогу. Окрім вантажівки, на фронт поїде ще й мікроавтобус. Його для захисників передав один із мешканців громади. Із Нижньовербіжа Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «Раї».